і, мабуть, звернутися до вас як гарні сусіди, так? От, і слава Богу, що на кінець зрушено з мертвої точки питання, яке роками не вирішувалося, виділена вже земля. Я так думаю, що ми разом з вашим головою суду будемо добиватися того, щоб все-таки були виділені кошти для того, щоб все-таки ті умови праці, які повинні створюватися, вони були дійсно достойними от вашої краси. Я дивлюся, що у вас такі в нас, як і в виконавчому комітеті, дуже багато красивих дівчат. Шановні присутні, гості і шановні судді. Дійсно дуже приємно працювати із людьми, які є професіоналами своєї справи. Людьми, які прагнуть не тільки показати свої, скажімо, професійні навики і знання, а і ще і які сміють допомогти, навчити і весь час чують і сприяють у роботі, скажімо, нашого підрозділу. Державна школа адміністрації на даний час ще не надійшов, тому, на жаль, не можу нічого сказати з цього приводу, але доведемо до тих, хто був нагороджений. На сайті. Правопорядок зараз в приміщенні суду. Тому було прийнято рішення мною, підписано наказ про нагородження.